Розрахунки за спожиту електроенергію не змінилися, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю Миколаївська електропостачальна компанія Валентин Лінченко. Ми вже не раз наголошували, що платіжки, які ми надали, мають сугубо інформативний характер. Значить, видані вони тільки для того, щоб споживачі знали, що змінилися реквізити, на які потрібно сплачувати електричну енергію, та змінилися особові рахунки. Ті суми платіжок, суми, які зазначені в платіжках, вони, по-перше, це написано рекомендований платіж, вони прирівняні до нарахувань, які були зроблені у грудні 2018 року. Це в платіжках зазначено. Сума, яка зазначена в платіжці, не є обов'язковою до сплати. І ніяких жодних санкцій у разі несплати цієї суми за собою воно не тягне. Про перші враження від отриманих платіжок ми запитали у жителів Миколаєва. Нічого не змінилося. Просто трішки дуже незрозуміло, звісно, дуже незрозуміло. І накрутили. Тобто я двічі їздила, щоб мені пояснили, щоб я сплатила. Ціна залишається кожного кіловату та ж сама. Там тільки буде у дві колонки розбито, у два рядки. Тому для абонента, на мій погляд, жодного значення немає. Якщо у споживачів виникають якісь питання, існує зворотній зв'язок, каже генеральний директор Миколаївобленерго Олег Сивак. Ми збільшуємо кількість операторів до наших технічних можливостей, і люди постійно працюють, відповідають на питання і приймають в основному покази лічильників. Тому кол-центр буде працювати так, як він не працював і раніше, але з тими самими обмеженнями, що з 1 по 5 число можливо статися ситуація, коли кол-центр буде перевантажений дзвінками, тому ми просимо відноситись до цього з розумінням. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.